Відкриття інформаційного центру Європейського Союзу відбулося у Національному університеті «Острозька академія» 1 жовтня. Діяльність центру поширюватиметься не лише на Рівненську, а й на Хмельницьку області. Наша альма-матер «Острозька академія» і все Острозьке князівство, та й сам князь Острозький, це вже були у Європі. Вони, мало того, наскільки ми зараз все більше і більше відкриваємо сторінки, історичні сторінки нашої історії, ми більше і більше переконуємося, що жодного ухвалення того часу в Європі не проходило без участі князя Острозького. В Україні вже діє 20 інформаційних центрів Європейського Союзу. На відкриття ювілейного 20-го до Острога завітав керівник відділу преси та інформації представництва Європейського Союзу в Україні Юргіс Вільчинскас. Академія сама виразила бажання відкрити такий інфоцентр, і ми завжди намагаємося такі ініціативи допомагати таким ініціативам, тому що коли сам університет хоче центру, це значить, що він вже має якусь візію, що він хоче розвивати європейські студії, що він хоче створити центр, який був би відкритий для спільності міста і для студентів. Мета центру – поширення інформації про Європейський Союз та його політику, надання допомоги університетам та дослідницьким центрам, сприяння участі студентів у дебатах з європейських питань та отримання стипендій. Новообраним керівником інформаційного центру ЄС в Острозькій академії став кандидат політичних наук, доцент Андрій Рибак. І якщо, власне, десь проводити паралелі між відкриттям центру академії з зародженням Острозької академії, ну, то тут Острозька академія сучасно повинна продовжити місію максимальної адаптації українського суспільства до європейських цінностей, до цінностей Європейського Союзу, а це можливо лише шляхом просвітницької політики, інформаційної політики. А кожен, абсолютно кожен в нашому регіоні, якщо ми говоримо про Рівненську область, а це буде основна область охоплена роботою центру, від дитини, можливо, в дитячому садочку або в школі навіть, і до людини вже в зрілих руках, він повинен дуже добре бути обізнаний, що таке Європейський Союз, що таке європейські цінності, що дає Європейський Союз для пересічного, може дати Європейський Союз для пересічного українця. Зокрема, представництво ЄС в Україні провело вікторину про Європейський Союз серед студентів та гостей академії, подарувавши учасникам вікторини на згадку сувеніри з емблемою ЄС. Нагадаємо, що з 30 вересня по 4 жовтня в Острозькій академії відбувається ще один проект представництва ЄС – школа європейських студій для активної молоді України. Усі ці заходи в Острозькій академії відбуваються в рамках інформаційної кампанії «Будуємо Європу в Україні». Ярослава Друца, Андрій Малюський. Новини Острозької академії.